Доброго дня, вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якубсон. Ми починаємо денний випуск новин. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів зустрічі з делегацією США щодо реформи української митниці, які представили основні рекомендації щодо потреб митної служби за результатами їхньої роботи. На початку засідання голова уряду зазначив, що сьогоднішня зустріч є підсумковою і стане початком формування дуже амбітного, але абсолютно реального плану реформи української митниці і прикордонної служби. За його словами, стара система роботи української митниці, що мала певні механізми зловживань, корупції, хабарництва та незаконного збагачення, має бути знищена. Натомість в Україні має бути створена нова митна служба. Я хочу вам подякувати за те, що ви доклали багато зусиль для формування сьогоднішніх рекомендацій Україні щодо реформування митної служби. Цьому передувала дуже велика робота і в Україні, і аналітична робота. Я хочу від імені уряду України подякувати вам за сприяння і цю роботу. Система потребує швидких, всеохоплюючих змін, і ми дуже тут розраховуємо на ваш великий досвід щодо впровадження такої системи митної прикордонної служби. Представники місії США з оцінки потреб представили рекомендації щодо реформи митної служби України, що містимуться у звіті її роботи. Вони зазначили, що реформування роботи митниці має вестися, зокрема, за чотирма напрямками – підвищення професійності і ефективності організації служби, використання технологій, обладнання і скорочення людського чинника, зміна системи управління у митній службі та торгівля задля підвищення рівня зборів, доходів і захисту національної безпеки, а також викорінення корупції. Коли була зустріч ще в червні місяці з держсекретарем Керрі і з віце-президентом Байденом, йшла мова про те, що необхідно впроваджувати і надалі програму реформ в цьому напрямку. Прем'єр-міністр запропонував створити робочу групу з представників української та американської сторони для впровадження напрацьованих рекомендацій. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївського центру дитячої ортопедії та реабілітації завітали гості із Києва. Міністр соціальної політики України вирішив особисто знайомитися з роботою закладу. Який висновок зробив чиновник, знають наші кореспонденти. Основною метою візиту Андрія Реви до Миколаєва стала участь у засіданні колегії облдержадміністрації з підготовки до нового опалювального сезону. Але міністр по можливості вирішив використати своє перебування в Миколаєві з максимальною продуктивністю. Я не можу не ознайомитися з об'єктами соціального призначення, в першу чергу об'єктами, які знаходяться до сфери управління, віднесені до сфери управління Міністерства соціальної політики. Зокрема, в цьому центрі ми щойно були, і планується відвідання ще одного управління соціального захисту населення. Тобто, необхідно мати особисте враження від того, в якому стані вони знаходяться, як вони працюють, яка їм потрібна допомога, в кінці кінців. Тут допомагають дітям з проблемами опорно-рухового апарату та неврологічними захворюваннями. Також під час проходження комплексної реабілітації діти розвивають свої творчі здібності, беручи участь в колективних творчих заняттях. Враховуючи те, що міністр відвідує подібні заклади по всій Україні, висновок був однозначний. Можу сказати, що він на рівні. Тут надаються дуже хороші послуги реабілітаційного характеру. Тут саме тут, де ми зараз знаходимося, проходить медична реабілітація дітей-інвалідів. Я побачив ті питання, які нам потрібно вирішити на рівні держави. Я думаю, що ми ситуацію покращимо. Наразі центр розширюється. Повільно, але триває будівництво нового корпусу закладу. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Арбузинському районі фермери не можуть поділити врожай соняшника. Останній конфлікт мало не закінчився смертю людини. Водій комбайна протаранив легковик, де знаходився селянин, який намагався перешкодити збиранню врожаю. До поліції надійшов сигнал, що дві агрофірми намагаються одночасно зібрати врожай на одному полі. При цьому в одного з них є документи тільки на врожай, а в іншого – на поле. Прибувши на місце виклику, правоохоронці запропонували учасникам конфлікту дочекатися ранку та вирішити їх питання в рамках закону. Після чого залишили на полі двох поліцейських та поїхали. Але вже за 15 хвилин після від'їзду до чергового надійшов ще один виклик.
По прибытию на место происшествия было установлено, что комбайн осуществил столкновение с автомобилем ВАЗ-2106, в котором находился один из членов фермерского хозяйства. На месте начало оформляться данное происшествие. От людей начали поступать жалобы, что в этот момент еще находилось на поле добровольческое формирование в количестве 10 человек. Василь Шелемба, на якого скоїли наїзд, був госпіталізований. Батя, от звідси, на переріз пішов, це приблизно було посередині цього соняшника. Звідси поставив машину, тут комбайн здає задки, насвітив на машину, включає комбайн і починає движення. Машина стояла приблизно, якщо камеру можна повернути, приблизно от тут. Він її протолкав, от так вона стояла, і розвернула боком. Комбайнер, видимо, подумав, що він мертвий, встановив, підняв жатку і виїхав. Налякані фермери стверджували, що люди в камуфляжі були озброєні. До проблемного поля одразу почали сходитися місцеві жителі. Мені дзвонить Шелемба Василь Васильович десь о 1-й годині ночі, що тут почалася стрільба, стріляють ті ж люди в камуфляжі. Машина в них була на чорних номерах. Сам постраждалий опинився в подібній ситуації вперше в житті. Я таке ніколи не очікував. Думав, що, наприклад, може бути там по телевізору дивився, новинах надзвичайних, там і гроші, там десь рейдерський захват туди-сюди. Ну такого, щоб оце при мені, то я тепер увірив, що дійсно. Ну, то всі кажуть, уже кажуть, не це по всіх каже, що десь кому не поставив правильно у адресера, вже винайшов. Іде захват, косить. Національна поліція розпочала одразу декілька карних проваджень. Одне з них – за статтею самоуправство. Матеріали передані до прокуратури для подальшого досудового розслідування. По дорожньо-транспортному происшествию, которое произошло на данном поле, начато уголовное производство. По данному факту проводится проверка. Транспортные средства доставлены на территорию Арбузинского отделения полиции. До речі, зброї працівники поліції на місці пригоди не виявили. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники завітали до дитячого садочку «Вишенька» з інформаційно-роз'яснювальною програмою. Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області підготували для малечі цікаву розповідь про історію становлення та розвиток пожежної охорони, а також про сучасну професію рятувальника. У ході заходу гості продемонстрували вихованцям закладу макети бойового спорядження та одягу, розповідали про оснащення та техніку, яку мали на озброєнні вогнеборці минулих часів і яку використовують сьогодні. Сьогодні до нашого дитячого садка завітали наші друзі зі служби порятунку. В цікавій ігровій формі вони розповіли дітям про професію рятівника. Разом з цим привезли дітям дуже цікаві конкурси, естафети і подарунки. А ще діти разом із дорослими в котрий раз повторили правила безпечної поведінки з вогнем. Аби діти мали змогу поближче познайомитися із професією рятувальника, ведучі заходу організували для малюків цікаві ігри. Діти на швидкість одягали бойовий одяг, змотували пожежні рукави, намагалися подолати всі перешкоди пожежним автомобілем тощо. Крім того, співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області запропонували малечі цікаві загадки, вікторини та перевірили, чи знають дошкільнята основні правила безпечної поведінки. Олена Міщенко, телевізійні новини, Миколаїв. 14-й відкритий фестиваль дитячих та молодіжних ЗМІ України в Донбасі «Жмина рекорд» відбувся в місті Святогірськ Донецької області. Участь у ньому взяли і журналісти з Миколаєва. Подробиці в сюжеті Тетяни Бакоцької. До мирного Донбасу на щорічний фестиваль «Жмина рекорд» за традицією запросили представників дитячих та молодіжних ЗМІ. Понад 100 юних журналістів приїхали до Святогірська здобувати нові знання й уміння у медійній сфері. 22 команди змагалися за звання найкращих. Результати учасників оцінювали в два етапи – домашні завдання та бліц-конкурс.
люди сюди бояться їхати, і оргкомітет був змушений зробити рамки фестивалю такими більш відкритими і не так прискіпливо, може, як раніше, відбирати учасників і давати, тобто, давали змогу цього року прийняти участь всім бажаючим. География фестиваля стала намного шире. К нам присоединились Полтава, Николаев, Херсон, Харьков. И мы этому очень рады. Конечно же, для участников приготовлены небольшие сюрпризы. Естественно, так как каждый год мы проводим блиц-конкурсы. Цього року тема бліц-конкурсу – соціальна реклама. Кожна з команд у результаті жеребкування отримала конкретне завдання – створити радіо або телеролик чи написати статтю. У нас сам материал, что социальные сети – это не всегда плохо, что в них есть очень много позитивных моментов, которые, допустим, помогают людям сейчас. Это можно связаться с человеком, если вы там очень далеко друг от друга. Про учителей, что, допустим, учителя вот недавно хотят сделать так, чтобы учителя регистрировались ВКонтакте, чтобы сблизиться с учениками. И мы тоже осветили эту проблему. Що плохо це чи хорошо. Програма фестивалю була дуже насичена. Перегляд та прослуховування передач, майстер-класи від членів журі, творчі зустрічі з відомими журналістами України. Майстер-класи, вони з одного боку вони пов'язані з певним вибором себе, пошуком себе в професії. Друге, ми говоримо про безпеку для журналістів, адже, на жаль, в Україні професія журналіста, вона є однією з найнебезпечніших, і тема безкарності за злочини проти журналістів, на жаль, вона є надзвичайно актуальною. Как правильно снять, какие ошибки нельзя допускать, что, где, когда, это все узнала. Родзинкою цьогорічного фестивалю був інтелектуально-розважальний квест «Етюд у темних тонах». Кожній із команд у вечірній час треба було провести розслідування і швидше за конкурентів розшукати корупціонера. Гран-прі фестивалю «Жмина рекорд» отримала телестудія Київського університету імені Бориса Грінченка. Програму телеканалу «Миколаїв» нагородили дипломом за смачне шоу. Фестиваль, на якому ми тільки що перебували, він просто надзвичайно корисний з двох частин, тому що він тематично каже про мій край, а це на сьогоднішній день дуже важливо підняти рівень патріотичного виховання у людей, відновлення того любові до нашої батьківщини, тому що без цього руху в майбутнє у нас немає. А рух в майбутнє роблять молоді люди. Фестиваль «Жмина рекорд» відбувся за сприяння телеканалу «До тебе» та навчального закладу «Донецький обласний дитячо-молодіжний центр». Тетяна Бакоцька, Аліна Ященко, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини, але це не все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Більше в нашому ефірі дивіться вже о 19:00, а поки пропоную залишатися в нашій компанії. До зустрічі!